Взагалі на той момент ми перебували вже в зоні бойових дій близько 3 місяців. І якби були досить підготовлені для цієї поїздки, тому командування вирішило безпосередньо взяти участь в Іловайській кампанії. На той момент командування сектору М і взагалі командування країни обіцяло нам підтримку артилерії, підтримку танками, підтримку навіть з повітря. Однак все, що ми на той момент отримали, це яку-не-яку підтримку артилерії, яка, в принципі, хлопці працювали весь час, але куди вони працювали, ми якби не бачили. От, танк разом з нашою колоною проїхав 2 кілометри від крайніх позицій. Зробив 6 вистрілів в напрямок Іловайська, сказав хлопці, от я вам поміг, розвернувся і поїхав. І ми, відповідно, на простій техніці, цивільній, можна сказати, заїхали в Іловайськ до наших хлопців. От, привезли їм боєприпасів, привезли продукцію, харчування і безпосередньо там закріпились. От, весь день йшли бої. Там ми стикнулися з групою Мотороли на той момент. Ну, це, в принципі, можна сказати, сам найбільш такий цікавий бій, що був в Іловайську, це безпосередньо з групою Мотороли. Тому що як вони отримали декілька втрат, так і, на жаль, ми отримали декілька втрат. От, після чого безпосередньо Андрій Білецький прийняв рішення, що ситуація вже якби накалялася, був вечір, у нас були втрати, і якби перебувати на незнайомій місцевості цілу ніч, враховуючи те, що противник починав все краще і краще пристрелюватись, якби не було такої хорошої перспективи. От. І ми тоді вирішили евакуювати з Іловайська. Як потім виявилося, як військові нам сказали, що ми евакуювалися прямо по мінному полю. Ми в Іловайську взагалі навіть тяжкої техніки не мали. На околицях, там, на позиціях були і гармати, і були і танки, а в нас іменно з Донбасом, з Дніпром, плюс ще там були батальйони добровольчі. Ми не мали тяжкої техніки і озброєння. Справа в тому, що ми потрапили в полон. Ми тримали бій до вечора, 29-го до вечора тримали бій, ну і практично в нас нічого не залишилося, навіть гранатометів. Получилося так, що осталися з одними автоматами. Ну, нам напрочі дня велися переговори. Здавайтесь там. Ми хотіли вийти зі зброєю, але нам дали, скажімо так, півгодини, не пам'ятаю. Якщо, не здається, значить, вас взагалі стремзилися в землі. Приєднуйте таку спереді, трошки БМП їхав. Я сидів на машині зверху і, попадає снаряд з цього БМП, я тільки такого спів прихилився, і кусочки, на автомобіль машини, все від БМП, все це залізо, давай такого, на нас зверху на машину, людей почало сипатись. Побили дуже, збили зі всього, бо не можна десь висунути голову, нічого десь, могло б щось по-любому щось прилетіти, бо шачили просто. Це все, як казалось, було, як ми зіходили, біля 2-3 годин, десь, 9 виїхали, ми біля часу вже ми вийшли. І дорога, йде траса, і хлопці, давай, розсередоточились і йдуть. Прямо, на зустрічі йде якийсь автомобіль. Видно, що розмальований, наш, знаєш. Нас побачили, хлопці з автомобіля теж, хоп, щік, розпісочились, одразу вони поготові на бойові. І ми там кричимо, свої, так. Оказалась наша Нацгвардія, що нам повезло. Нас швидко в ту машину запакували. Ззаді хлопці, які були ззаді, в нашу машину запрягли, в МТЛБ. І наш цей там продієць Сплінтер був, і нас вів. А скільки у нас взагалі в машині приблизно їхало людей? Десь чоловік 12-15, отак, точно не скажу. І ми одних запакували туди, других там ззаді. Ми нас вивели в город вже туди, дали Нацгвардія. Ми що з першим ділом? Трохи,
пару секунд відійшли, давай там кричати, типу, знаєш, о, типу, ну якби радитися, що типу, ми вийшли. Типу. По 29 число ми знаходилися в школі, нам обіцяли коридор, який, через який нас будуть проводити безперешкодно. Ну так як вже всі знають, того коридору ніякої не було. По 29 серпня нас в тій школі обстрілювали із градів, із ураганів, і міномети. Були такі сутички стрілецької зброї. 29 серпня зранку, десь 7 годині ранку, була сформована колона. І колона була поділена на дві частини. Двома колонами виходили підрозділи. Ми виходили з Дніпром і з Донбасом. Ми підійшли до Новокатеринівки, де там хто як міг, так і добирався в село. Зібралися на подвір'ї, приватний сектор на подвір'ї зібралися. 51-ї бригади були бійці Миротворця, Донбаса і Дніпро-1. Було прийнято рішення командиром, заступником командира батальйона Дніпро-1, Печененком В'ячеславом, відходити через болото. Під час виходу було поранено два бійця наших. Один 26 серпня помер, це Іщук Володимир. А другого ми ще встигли відправити в госпіталь. Вийшли з Іловайська, це на другий день ще мішка, ще, тобто, як він ще там не, скажімо так, не захлопнувся. Коли ще звідти можна було реально вийти, і наше командування, Андрій Білецький особисто пробували достукатися до Генштабу, говорили, що це паски, потрібно негайно виводити всі українські сили, які там знаходяться. Проте, на жаль, до нашої думки не дослухалися, тому ми вийшли самі, разом з нами вийшов батальйон «Шахтарськ». А формування Збройних сил, особливо Волинська 51-ша бригада і добровольчі формування там залишилися і понесли втрати. Ще якби в нас було адекватне командування, яке хоч трошки щось там розуміється, хоч на рівні, не знаю, там, студентів військової академії розуміється в тактиці і стратегії, можна було б не допустити оточення Іловайська. Проте раз уже його допустили, його ще на перших днях, коли починалася трагедія, можна було уникнути і вийти з нього. Всього, що вони могли гатити, з того і гатити. Началась там м'ясорубка. Той так званий зелений коридор, і це були дуже страшні речі. Словами це не передати. Дуже багато загинуло, дуже багато було ранених, дуже багато попали в полон. Ми завжди молилися і вірили, що Бог нам допомагає. І ситуація була така, бо страх, паніка, багато хто втікали. Людина біжить, споткнулася, впала, їде техніка, взаді не дивилися, їхали прямо. Ми зупинялися, ми підбирали ранених, ми підбирали зовсім інших людей. Хто міг заскочити, всі заскакували до нас. В один такий момент, коли ми зупинилися, спригнули за раненим, нас обганяє БМП, якраз тут вистріл. Попадають в БМП. Теж були. Було досить так неприємно, того, що голова впала, в шлімофоні відірвана мені на ноги. Їде якась газелька, видно, що сидять воєнні, хто його знає, наші, не наші. Руки підняли і пішли. Але це оказався батальйон Дніпро-1. За нами слідуйте, Я вернувся до Мехводія, і ще товариш зі мною, щоб йому одному не скучно, всі погрузилися в ту газельку. І ми за тою газелькою виїхали в місто Комсомольське. Психологічно це було дуже тяжко витримати, тому що в той може момент зрозуміли ціну життя, наскільки воно є важливо і наскільки хочеться жити.